Wow. Oh my God. Okay. It was my dream. Ей сейчас некогда. Она сейчас занята. Валя, ты покатайся, она потом подойдет. Хорошо. А ты поработай над собой. Я хочу посмотреть на вас, моя дорогая. Меня дочку звать Оля. Я знаю. Оля, Валечка, поехали. Валь, Я пошла, поехали. там журналисты Вы пришли. подойдете? Да, конечно. Валечка, поехали, пожалуйста. Валя, поехали, пожалуйста. Ми трохи ремонтуємо і бачите, вже там нормальні приміщення, але те, що ми мали спочатку, це був гуртожиток робітничий, в якому дуже довго не робився ремонт. І коли ми сюди потрапили, то нам довелось дуже багато мити, чистити, ремонтувати. І зараз ми весь час це робимо просто. Ну і тут нічого не пристосовано, тут не було пандусів, ми зробили, тут нема підйомнику, нема ліфта, там ми не можемо другим поверхом, наприклад, користуватися. І ми проектували тут, оце от корпус, в якому ми знаходимося, а оце 3 корпуси, які ми хотіли б добудувати. Ну, перший корпус це оцей, де ми бачили, вони сидять в коридорі, вони дивляться телевізор в коридорі. У нас немає кімнати, де, наприклад, наш Крістіан може їх зібрати і потренувати їх разом. Моя компанія архітектурна спроектувала корпус невеликий, але там є ліфт, там є ізолятор для того, щоб можна було, щоб вони одне одного не інфікували, і кімнати для того, щоб зустрічатися. Ресторан, бібліотека, якийсь барчик і корпуси вже з такими європейськими стандартами, щоб ми могли ті корпуси здавати людям, продавати їх за гроші, в яких є гроші, щоб вони на ці гроші утримували цих людей, в яких немає грошей, які залишились без нічого. Нам зараз держава взагалі не допомагає, ні місто, ні держава не дають ні копійки, навіть електроенергію не закривають. І взагалі оце все, утримання всього цього, це приблизно 500 тисяч гривень на місяць. І в нас постійних донаторів немає. Ми кожен день працюємо з новими людьми, нових там просимо. От дід Дмитро до нас прийшов, бачите? Дід Дмитро на Салтівці жив, потім його перевезли в гуртожиток. Ну, кажуть, фотографуватися. А, фотографуватися. Ну, от бачите, вас зараз і сфотографують зараз. А зачем? Так що, ні, нічого, просто так, щоб розказати людям, що тут відбувається. Щоб розказати людям, що тут відбувається. Де живуть старі, в яких умовах. Розумієте? Ну і все, от можете розказати, якщо хочете. Можна, так. Ну, як хочете. Як хочете. Все, хватить. В нас є великі проблеми з підтримкою, але ми пишемо постійно якісь листи, постійно запити. В основному жертвують пожертви від просто людей, звичайних людей в Америці, в Тайвані, де завгодно, в Німеччині. От, це основні наші донатори, це звичайні люди. Катерина Івановна, скажіть, скільки вам років? 89, З половиною. а це буде 10-й, 26 іюня. Буде 90. Бачите, подивіться, яка красуня. 90 років буде. Родненьке. Бачите? А знаєте чому? Тому що працює все життя. Мені подарували корей внизу. І тепер треба буде доглядати. Будете за кореями доглядати? Конечно. Так подивіться, підіть, там 1 півень і 4 кур. Да. Ідіть, подивіться, класні несушки вже з яйцями. Ой, Клас. клас. Ще тільки познайомилась, та я ж у селі виросла. Усе держала, і гусей, і курей, і бутят, і свиней, і свиноматка була. Позви. А він зве петушок, зве їх. Я була в окупованій території, тут Борисовка, 8 місяців, а тоді втекла сюди в Харків. І я 14 сентября приїхала прошлий год сюди. І нікуди, і на вокзалі була, і кругом була. Тоді от поїхала, там дядько був, все, там палатка стоїть. Каже, мої хлопці вас відвезуть. І оце привезли мене 6 января, було год, як я тут, другий год, оце тут.
Оце я тут обитаю і нікуди. А хату в мене в Токарівці квартира, ну і розбили, нема ні світу, ні газу, ні води, нічого нету. Нічого. І криші немає. Нема. Дивіться, воно вмувалося, притикли. Клюють щось. Такий красунчик. Петушок золотой, рябішок. Я піду обідати. Я думаю, что это рассольник. Вчера борщ был вкусный, сегодня рассольник. А это макарончики, рожки, чай. I believe this is the biggest geopolitical event since World War II and the Cuban Missile Crisis. And I wanted to be a part of it. I wanted to help the Ukrainian people, and especially the elderly and disabled that we have here in the care center that started up a couple weeks after the war started. Yes, I originally was in Kyiv for a month right after the war started, and I was filling sandbags and we were putting them around statues, and I was helping with a lot of the animals that were evacuated from shelters up around the Bucha area. And then I got in touch with an expat Ukrainian group in Silicon Valley, and they connected me through various people to Olga, and I contacted her and she said, we're up here in Kharkiv and we need a lot of help. We just opened a care center in addition to everything else that the organization was doing. And so 2 days later I was here. I think we had 12 residents at that time. Now there's close to 50. Yeah, so every time I go back to the United States, I always have people that want to help. There's big supporters of Ukraine, big supporters of the elderly here in the hostel. So we get donations. We buy chapstick for the men and women. We buy different things, balloons and things for the individual with dementia who spend a lot of time in their rooms. Then we do a lot of fine motor skill stuff for their individuals that have strokes, so they can practice. And we took care of people, and slowly over the year, we were able to get more money, get more donations, and get more people, volunteers, to help out. So the biggest question that people ask me is, can you help me walk again? Can you help me mobilize? I want to get up and get around in my house when I go home. I want to be able to go to the bathroom here. I want to go to the toilet by myself, not use a bedpan. So we get people moving, we use weights, we use water bottles to do different exercises, we use different types of devices to get people strength up, and then eventually we get them mobilizing, and it usually takes a number of months. And for some people, their goal is just to be able to stand up at the bedside. And for other people, it's, I want to use the bathroom, and some are even, when this war is done, I want to be able to go home and I want to take care of myself. I decided that I was going to continue doing this type of work, but I really wanted to be with the people who needed it most. And this is one of those times. We evacuated a woman from the 7th story of a building here in Kharkiv. She had, the building had been hit by a rocket, and her sons could no longer take care of her. She was a diabetic. She had no legs, bilateral amputations due to the diabetes. And we brought her here, and I don't think she'd been on a bed in quite a few years. We gave her a place to stay. We bathed her every day. We fed her. And unfortunately, a number of months ago, she passed away. But the most wonderful thing about it, if you can say wonderful, is that she passed away here peacefully, and she
she passed away around family, which is a pretty special thing. I would like to stay here indefinitely so I can continue helping the elderly and disabled here in the care center who need so much help. Наприклад, люди приїхали, їх евакуювали з Старого Салта, вони приїхали і вони винаймають житло, вони привезли бабцю, наприклад, в березні 22-го року і пообіцяли її забрати за 2-3 дні. З тих пір вони її не забрали. Скажіть, будь ласка, чи є відповідальність за цю бабцю? Я вважаю, що суспільство відповідальність, тому що діти можуть бути різними, вони можуть бути наркоманами, можуть бути алкоголіками, вони можуть мати свою якусь трагедію, вони можуть мати дуже великі матеріальні проблеми, тому що якщо ти переселенець, в тебе навіть немає що взути, що вдягти, і ти немає роботи, ти не можеш утримувати своїх старих там в притулку за гроші. Тому що притулок за гроші, він коштує 10, це стартова ціна, а потім памперси, а потім ще ліки і так далі. І так доходить майже до 20 тисяч. І людина, яка переїхала, в якої ще теж є сім'я і немає роботи, вона не може стільки грошей витратити. Тому все це не чорне і не біле, це сіре, але відповідальність суспільства повинна бути. Я не боженька і не та людина, яка буде казати, оцьому я дам, оцьому не дам. Ми приймаємо всіх людей, які потребують того, які не можуть влаштуватися в іншому місці, за якими треба цілодобовий догляд. Друзі, привіт! Мене звати Сергій, я координуючий редактор у Гварі. Для того, щоб далі працювати, а це означає платити командам гонорари, їздити на деокуповані території, ремонтувати авто, його заправляти. Для того, щоб робити якісні тексти та новини, нам потрібна ваша допомога. Для цього ми створюємо спільноту. Це середовище однодумців, які допомагають нам створювати наші продукти і підтримують нашу роботу. Разом з вами ми можемо створювати якісне регіональне видання і створювати історії, які змінюють регіон, змінюють Україну. Прошу вас підтримати нас донатом або приєднатися до нашої спільноти, бути з нами на зв'язку і разом створимо круте регіональне видання. Дякую вам.